І далі говоримо про ситуацію в Авдіївці, яку росіяни штурмують із початку жовтня. З нами на зв'язку начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Пане Віталію, я вас вітаю. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Розкажіть нам, чи є зміни в Авдіївці і довкола неї, чи вдається росіянам просуватися? Ну, на жаль, Новий рік не приніс якихось там серйозних добрих змін на нашому напрямку. Одне, що тільки, мабуть, до Нового року нам зробили хлопці подарунок, втримали і тримають Авдіївку, тим самим ламають всі плани окупантів. Вони ж там ставили там різні дедлайни, і там до дня народження, і 14 грудня, і Новий рік. Ну, от хлопці ламають і їм всі плани, і це дуже добре. Вчора дуже активно ворог почав штурмувати по всім напрямкам. Дійсно, вони вчора полізли. До того декілька днів було таке певне зменшення кількості їхньої активності. Менше було штурмових дій, але ж не було менше обстрілів, не було менше авіабомбових ударів. До прикладу, 1 січня 22 авіабомбових ударів, це суто по місту. 2 січня було 31, 3 було 19, вчора було 17. Ну, тобто дуже активно вони останнім часом застосовують авіацію по місту. Ну і, звичайно, по позиціям там в рази більше. Вчора було також більше 40 масованих обстрілів по території нашої громади. Маємо, на жаль, поранену жінку 68-го року народження. З'ясували про жінку, яка загинула 46-го року народження 2-го числа. Просто тільки вчора, ну, з'ясували це, під завалами знаходиться тіло цієї жінки, не можемо достати її, бо треба спецтехніку. І це в старій частині міста, дуже близько до саме лінії фронту. Ну, а так, ворог тисне. Вчора, повторюсь, дуже багато було штурмових дій. Все хлопці відбили, лінія оборони тримається, жодних проривів немає. І це не дивлячись на дійсно дуже велику кількість обстрілів по позиціям, дуже велику щільність цих обстрілів. Ну і погодні умови також дуже волога, мокра. З одного боку це добре, бо вони не застосовують майже техніку. Но з іншого боку ми розуміємо, що в окопах, коли ті, ну, там дуже багато води, ну, по коліна реально хлопців в воді стається дуже складно. Ну, тим не менш тримаються. Неймовірні люди. Пане Віталію, а от те, що ви кажете, інтенсифікувалося вчора штурмові дії з боку ворога, це у них поповнення прийшло? Чи якась інша логіка за цим стоїть? Ну, було розуміння, коли от буквально там 3-4 дні було менше їхніх штурмових дій, були якісь такі поодинокі вилазки там їхніх груп, невеличких там кількістю, там максимум до 10 людей. То, розмовляючи з командирами, ну, вони казали, скоріш за все, вони щось готують, найближчими днями очікуємо, що буде певне загострення. Скоріше за все, підтягували нас особовий склад, десь намагались вони, скажімо так, трохи, ну, поодаль, да, від лінії фронту формувати свої ці загони, бо розуміють, якщо воно знаходиться в, безпосередньо на позиціях, то наші хлопці однозначно то все намагаються вразити, як тільки бачать якісь які будь-який рух, скажімо так. Люди зараз цивільні ще евакуюються? На жаль, не дуже активно. Вчора вдалося нам 4 людини вивезти, а до того було і 1, і 2, 3. Було декілька днів взагалі, що не їхали. На жаль, фіксуємо, що от останніх, мабуть, пару тижнів, це точно, здебільшого люди евакуюються або 200-ми, або 300-ми. Дуже багато загиблих останнім часом, поранених майже кожного дня. Іноді і по 2 буває там поранених, буває загиблий 1 і 2. Ну, тобто, люди не виїжджають. Головна причина, чому все-таки острах дороги, бо дорогу дуже активно вони б'ють останнім часом, майже цілодобово. Люди це знають і бояться виїжджати. Ну, звичайно, що гуманітарна ситуація в таких умовах, вона дуже складна. Дорога, вона дійсно одна, і останнім часом ворог дуже активно б'є по дорозі ракетами, навіть не тільки артилерією і FPV-дронами, а й намагається він перебити нам дорогу ракетними ударами. І, ну, за грудень ми завезли всього 6 тонн гуманітарної допомоги в місто, хоча раніше ми завозили, ну, десь 20-25, виходив у нас до цього загострення від 10 жовтня. Ну, тим не менш, гуманітарна допомога в місті є, продукти харчування, гігієна, медицина.
В принципі, в достатньої кількості з резервом десь на 2 місяці ще в місті є. За грудень гуманітарну допомогу всім роздали, всі отримали. З понеділка почнемо вже видавати за січень місяць. Зрозуміла. Дякую вам, пане Віталію, що знаходите можливість до нас приєднуватися і розповідати про життя в Авдіївці. З нами був начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.